Action. Українського кіно не існує, про нього не чули, його не бачили, його не знімали. У нас немає успішних кінострічок, немає перемог і нагород. Наша молода держава не готова до такої розкоші, як кіно. Правда? Чи ні? Недорогий фільм, майже казка. От. Раптом він зробив дуже таку, знаєте, він перевернув ієрархію в кінематографі. «Тіні забутих предків» стрічка Сергія Параджанова знята у далеких 50-х. Вже тоді українське кіно ожило після постдовженківської «Мовчанки». Далі був успішний «Кам'яний хрест», «Вечірна Івана Купала», «Пропала грамота» та сотні інших поетичних фільмів. У нашого кіно є минуле. Що ж сьогодні? Українське кіно зараз, скажімо так, відбудовується, стає на ноги. Цей процес, на жаль, починається тільки зараз, тобто кілька років як, замість того, щоб це було років 20 тому. Для того, щоб створити один шедевр, практика показує, треба зняти там десяток фільмів. Протягом останніх років український кінематограф прийшло нове покоління кіномитців. З ними – перемоги і нагороди. У 2001 році початківець-постановник Тарас Томенко привіз приз «Панорам» з Берлінського фестивалю. 2003 рік в основному конкурсі того ж «Берлінале» отримав «Срібного ведмедя» фільм Степана Коваля «Йшов трамвай номер 9». 2003 рік Україна висунула фільм «Мамай» Олеся Саніна на «Оскар». 2005 і 2011 стали для нас роками пальмових гілок завдяки Ігорю Стрембіцькому та Марині Вроді. Ці молоді фільми не єдині, а нагороди не останні. Та чи знають про них українці? Якщо чесно, не дуже знаю. От із совєтської, може, там щось спомню, да, там. Ну, от із сучасного кіно, мабуть, ні одного фільму так не припомню. Мені цікаво. Як би прикро це не звучало, Україна стала об'єктом довготривалої акції «Загибель вітчизняного кіно». Її створили закордонні комерсанти, а українці підхопили і понесли. Ці всі міфи і легенди, вони ж формуються і підтримуються, розумієте? А для чого? Будь-який фільм наш, а якщо їх багато, то це ще гірше. Це означає, що у цього комерсанта, який вже захопив ринок із своєї кишені, витягнуть його гроші. Бо тут будуть показувати українське кіно, тут будуть показувати. Це біда. І механізм дії проти неї простий. Якомога рідше і тихіше говорити про наш кінематограф. Програми про кіно тільки вночі, преса про кіно тільки після жовтих новин. І телебачення. Просто зараз у нас немає такого налагодженого зв'язку для того, щоб той самий там фільм, який десь отримав нагороду, потім прийшов на телебачення. Експерти бачать конкурентну здатність іноземному бізнесу тільки у не менш гідній роботі вдома. Треба мінімум один фільм на місяць, щоб виходив для початку повнометражний в залах. Це кіноіндустрія, її треба будувати. Зараз якраз треба просто багато знімати, щоб був якийсь, знаєте, бонус, на якому можна було б виростити справді таке потужне кіно. А режисери хочуть, щоб про них говорили. А хотілося б аналітичної критики, хотілося б товстого журналу. Потрібний він. Міф «Розвінчена проблема» має вирішення і вона лежить на плечах журналістів. Ми повинні слідкувати за успіхами українського кінематографу і розповідати про них усьому світові. Українці і кіно. Кіно і українці.